Слава Україні, друзі! Героям слава! Героям слава, да, хлопці. Хочу звернутися до ФСБшного так званого внуку. Це як він, як внук, що це таке, хлопці? Внезапний там національний, типу в український конгрес чи ще щось. І зробити таке звернення з усіма доводами того, що це є ФСБшна москальська тема. 16-й пункт, який там був оголошений, це визнати незаконним УНА, Українську народну національну армію, на території України, яка є озброєним формуванням з бойовими підрозділами. Далі, 18-й пункт, визнати Ташбаєва, закордонні частини УПА та УНА, спрямованими на повалення та зміну конституційного ладу, що має ознаки державної зради. Це пункти, які визначали мені ФСБ і тримали мене 2 місяці в в'язниці за те, що я зачитав Женевську конвенцію з приводу того, що якщо влада не відповідає національним інтересам, вона має бути повалена і встановлена народом та влада, яка відповідає національним інтересам. За це я ФСБшниками був репресований і сидів в в'язниці. На сьогоднішній день це риторика Москви. І того, я не знаю, звідки взяли то чучело дурне, яке там чи з ритуальних услуг, чи з якогось ЗАГСу, може, заказали, який там зачитує репи з приводу, що він, що таке ККК, що таке ЗЧУПА, перепитував в них постійно. І вони йому, як шавки там, підквакували з приводу, це ККК-комісія. Це закордонна частина УПА. Він тут, ну да. Це театр Москви. Я хочу звернутися до тебе, Іван Бубенчик, який влаштував все це лише для того, щоб не віддавати кошти громадянам України, які просять їх повернути назад. Я хочу звернутися до тебе і сказати тобі, Ваня, я не вірю, що ти стріляв в беркутів. Я не вірю, що ти патріот України. Я не вірю. Я громадянин України, я не вірю тобі, що ти можеш бути пов'язаний якось проукраїнськими думками і бути налаштований проукраїнським. Я ще раз запевнююсь тим, що та війна в Карабахі, там, де ти проходив від СССР, від цих, якби, прокремлівських, вибачайте, зараз я зроблю, щоб мене не турбували, про кремлівських органів, які направляли на окупацію якихось теренів, да, там, держав і тому подібне. Я ще раз запевнюю, що ти не змінився. Ти та людина, в мене виникає взагалі питання, в кого ти стріляв на Майдані і що ти там робив. Я повністю впевнений в тому, що ти не є патріотом України. І той фейк, який я бачив розіграш з пробитими колесами і з тим, коли я тобі знайшов машину, і ти не хотів все ж таки їхати, вигадки того, щоб Порошенку парад не іспортити. Тому що тоді був порошенківський парад, і я розумію, що була вказівка по всім ФСБшним структурам нікуди не їхати, сидіти вдома. І тут вдруг взявся такий дурний кій, прибацаний з ніндзею, які там, як твоя там подружка, блін, не в собі, обливає брудом. І намагалися тебе штовхати на те, щоб ти приїхав до людей України і провів зустріч. Але ти запланована людина. Після цього я 100% я вірю в те, що ти не є патріотом України. І що цей театр — це театр Москви для того, щоб розвалити Конгрес, для того, щоб
споплюжити українські національні інтереси і ввести хаос для того, щоб при хаотичному положенні далі керувати і цим колоніальним, по їхній версії, строєм. Тому я хочу сказати для всіх вас по кодексу честі, які мають честь, розум, розсудок. Якщо заявляє людина, що ФСБ – це Рустам Ташбаєв, який веде з Америки, з усіх континентів Америки онлайн-трансляцію вже більш півроку, так? Скільки в нас? Більше. І це ФСБ, то я хочу вам сказати до висновки тоді, що ФСБ вже захопило всю Америку. Тоді ЦРУ, по суті, не існує. Це для таких, вибачаюсь, дебілів просто, які не мають ні розсуду, не доразвити взагалі ні умом, нічим. Це больні люди, які хворі, які будуть дивитися на сонце і казати, що це луна. На луну і казати, що це сонце. Тому це є безглузда брехня, це є брехня і наклеп з приводу, з боку Кремля. І ці сексотні потвори, які влаштовують цей театр, в них не на часі будування і розбудови української нації і інтересу народу України. В них на часі розбудова своїх кишень, виправдовування перед тими, у кого взяли кошти дешеві, для того, щоб їх залишити. Це просто кидалово, я вам просто хочу сказати, як на ЖД вокзалі, знаєте, взяли гроші і не віддали у людини. Це є просто знущання з української нації, з українського народу. Тому ми на сьогоднішній день, я попереджаю кожного легіонера, другого центрального легіону, на сьогоднішній день, як виконуючий обов'язки командира другого центрального легіону, хоч один натяк буде на те, що Бубенчик не такий ж і нормальний, чи які, тобто не такий ж і поганий, і що там є якісь і людині, всіх прихильників Івана Бубенчика я прошу видалитися з легіону, щоб я навіть не чув про це, про цю антиукраїнське вообще огруповання, яке на сьогоднішній день намагається дестабілізацію внести в конструктив, який сьогодні рухається і будується українською національною армією безпосередньо через Конгрес, через зібрання народу України. Тому вітаю всіх, друзі. Я попереджаю кожного легіонера, що Служба безпеки буде працювати в напрямку того, що такі люди будуть видалятися, ми будемо відокремлюватися від таких людей, які мають надію на такі політичні, прокремлівські, я буду так казати відверто, тому що ще раз зачитаю пункти, які були визначені там тим прокурором чи тим дебілом, якому дали зачитувати, який не знає, що таке там ККК, він не знає, що таке ЗЧОПА. Взагалі, людина розігрували там театр. Я зачитаю. 16 пункт, який вони там зачитали. І всі присутні там для мене вороги на сьогоднішній день. І вороги української нації. Пункт визнати незаконними українську національну армію на території України як озброєне формування з бойовими підрозділами. Це їхнє було зачитано і визнано. 18 пункт. Визнати діяльність Ташбаєва та закордонних частин УПА та УНА спрямованими на повалення та зміну конституційного ладу, що має ознаки державної зради. Це є ганьба. Це є прокремлівська риторика, яка воняє як козел, який не хоче повертати гроші, і який вже завонявся, який прячеться від українського суспільства, як миша, як щур. Тому ми на сьогоднішній день конструктивно з силами Української національної армії, з розбудовою, на чолі з Конгресом, віче українським,
з опросом всієї України на потеранах України, які ми проводимо до другого конгресу національного українського конгресу, ми зробимо все можливе для того, що навіть ці черві, я так буду казати, це черві, яких ФСБ нанизує на такий собі гачок, щоб спіймати таку рибку, да? Як УНА, як Конгрес. Але ці черві, які там були присутні, прокремлівські, на сьогоднішній день не в змозі. Ми не ведемося на вас, щоб починати з вами якісь... ви даже не гідні того, щоб вас даже десь бити по кутках. Хоча всьому свій час. Я вам хочу сказати, так розігрувало ФСБ колись між собою, розв'язувало такі собі, як то сказати, розбрат вносило і провокацію. Ми розуміємо, що вами провокує сила на сьогоднішній день Кремля, я впевнений, тому що це прокурорські зачитання, да, які визнані була прокуратура на сьогоднішній день, яка віддає москалям наших побратимів, це є реальна ФСБшна структура і риторика ваша ФСБшна. Тому запам'ятайте всі, хто там був присутній, що ми вас змалювали всіх. І хто буде казати, що я там випадково, там чи плюсик я там десь неправильно поставив. Все, вийшов час на сьогоднішній день випадковості і непорозумінь. Дуже багато крові пролилося української для того, щоб на сьогоднішній день не розуміти чогось і чогось не бачити. Тому вперед з вірою. Кодекс честі в нас є, як детектор українців, так? Українець проходить, не українець, до побачення. Тому я ще раз повторю, що це є ганебна дія, антиукраїнська, антинаціональна, ФСБшна, прокремлівська, паскудна, гидотна, яка сталася в цей час, яка намагалася роз'єднати, яка... намагається пограбувати наших людей, знущатися з них, розігрувати театр і поплюжити такі речі, як Українська національна армія історична, і визнавати їх сьогодні незаконними формуваннями, агрупуваннями, озброєними. Це є риторика Москви. Так що ви, ребята, спалились, КГБшники. І я не повірю тобі, Іван, ніколи в житті, що ти стріляв беркутів на Майдані. Я більше повірю, тому що ти дав цій системі аргументальність перед мировим суспільством для того, щоб вони виправдати їх, що вони вбивали Небесну Сотню, саме тому, що в них стріляли. І ось доказ, ціле кіно відснято про це, що стріляла людина і свідчить, що стріляла. А я не вірю тобі, що ти стріляв. Не вірю. Тому що дуже багато я знаю, хто що робив, і вони мовчать, бо вони розуміють, щоб не дати привіда для того, щоб вони використовували цей привід з приводу того, що вони вбивали і правопорушників, які вбивали їх. Тому я розумію, що ти повністю системна людина, що Карабах у тебе в голові там кипить по повній програмі, накази у тебя определенно не поменялись с одной только стороны, это Кацапстан. Я повністю впевнений в том, що це було розіграш, тому що я був присутній з колесами, і ті товариші твої, которые помогали тебе розігрувати этот театр, ми з ними теж ще розберемося. І як би вони там не називалися, як би вони не грали роль красивих там українців, ми знайдемо, ми розберемося, хто ж це такі, які так тобі допомагали розігрувати цей театр. Тому ніякого нападу на тебе не було. Був наказ не їхати і не поплюжити порошенківський парад московський, який проходив якимось там прихильниками Івана Бубенчика. Тому люди тебе чекали, машина була,
ти не захотів поїхати, це розцінюється як виконання наказу про кремлівських структур. А саме це є ствердження. Ще раз зачитую, щоб було увага. Визнано. Пункт 16 ваш. Визнати незаконними Українську національну армію на території України як озброєного формування з бойовими підрозділами. Валентина з Кацапстана Андрієва, оказується, зі своїм своєю ідеологією, все-таки Кацап є Кацап, і нічого не зробиш. Які там допомагали тобі, і всі ці моменти, які ви там провели, кацапські ваші, прокремлівські, це є реальна ганьба. 18 пункт. Визнати діяльність Ташбаєва, закордонні частини УПА та ОНА спрямовані на повалення та зміну конституційного ладу, що має знаки державної зради. Ще раз повторю, Бубенчик, я не вірю тобі, що ти стріляв в беркутів. Ось в чому справа. Я впізнаю в тобі агента реального, засланого, як сексота, який ховається постійно від українського суспільства і не може вийти, тому що він тремтить від цього. Тому що це може нам побачити. І це сьогодні завдяки українській нації, пролитої крові сьогодні, ми бачимо. Тому ще раз попереджаю кожного легіонера, другого центрального легіону на сьогоднішній день, поки я виконуючий обов'язки, і як буде, дасть Бог, так і буде, я попереджаю те, на чим я маю право. Другий центральний легіон, якщо якісь є прихильники Івана Бубенчика, до побачення. Служба безпеки буде реально працювати над тими людьми, щоб в українських лавах не було ніяких паскудних, гидотних агентів промосковії. Тому слава Україні, друзі, кодекс честі є, правильно? Слава нації! Смерть ворогам!